На данный момент мы находимся на дне поля Полтавской области. Этот день поля совместно проведен с компанией Сингента, которая является также качественным производителем продукции семяматериала для сельхозпроизводителей. С данным днем поля мы решили воссоединить два востребованных бренда по семяматериалу и по технике. То есть клиент может видеть, что приобретая качественный семяматериал и средства защиты растения, он должен нести это качественной техникой при посеве и уборке. Ми спільно з компанією Сингента проводимо День поля, на якому будуть представлені соняшники, кукурудзи, сої, ріпаки, технології захисту, технологію посіву, обробітку. І все це можна майже за один день побачити, навчитись і на власні переконання застосувати у себе в кожному господарстві, чи незважаючи на це, це буде невелике господарство, чи це буде великий холдинг. Я хочу, щоб все, що сьогодні побачать отут у нас на полях, застосували всі у себе вдома. Компанія «Агрістар» постійно приймає участь в подібних заходах, тому що для нас це можливість не тільки заявити про себе, але й показати свою техніку в роботі. Тому на нашому стенді сьогодні представлена техніка John Deere та Вадерштат, яка не тільки стаціонарно стоїть, але й буде станція, яка дасть можливість побачити роботу техніки безпосередньо у полі. На сьогоднішньому дні поля ми задіяли три найближчі наші філії. Наші продавці будуть презентувати самохідну лінійку техніки John Deere, а також причепні агрегати від John Deere та Вадерштат. Маємо надію побачити сьогодні наших надійних партнерів, клієнтів. День обіцяє бути гарним, сонячним. Я впевнений, що буде можливість побачити багато цікавого від Сингенти. Я впевнений, що гарна погода дасть можливість нам сьогодні продемонструвати все, що ми запланували. Переконаний, що клієнтам буде на що подивитися. Маємо надію, що сезон осінній буде непоганий для наших клієнтів. Розраховуємо на гарні продажі. Тому хочеться побажати всім гарного дня поля і всього найкращого. Хорошо, що є демонстраційні поля, показують захід, дуже хороший. А заходи ці потрібно проводити, щоб впроваджувати нові технології, нові механізми, нову агротехніку і добиватися кращих результатів.